24 травня, Одещина, 11 ночі. Прямий ефір розпочинає доволі відомий активіст, екс-лідер місцевого правого сектору Сергій Стерненко. На мене скоєно новий замах, ось моя рука. Ось, давай підійдемо. Ось лежить нападник. Я застосував самооборону. Я підходив до свого будинку і йшло на мені назустріч двоє людей, почали наносити удари. Но я встиг застосувати свій ніж, я вчасно дістав ніж. Ці моторошні кадри вже більше тижня обговорює уся країна. Одні схвалюють, інші засуджують трансляцію жорстокого відео. Але байдужими не залишився ніхто, адже це відверта розповідь про вбивство. Я ще йду, знаєш, і бачу, мені на зустріч йде два силуети. Так, і Наталка, я ще кажу. Наталка каже, що це за дві тіні нам на зустріч. Я дістав, знаєш, ніж про всяк випадок. Думаю, ну мало лі. І вони проходять повз мене і на мене пригають. Ну я вже почав обороняти. У цьому дворі, в 10 метрах від під'їзду, де мешкає активіст, ніби і стався його конфлікт з двома незнайомцями. В якийсь момент вони порівнялись і почалась бійка. А за кілька хвилин двоє чоловіків вже тікали в різні боки. Один із них кинувся до трамвайних колій. Від ножового поранення в ногу, вочевидь, швидко бігти він не міг. Отже, саме його Сергій Стерненко і наздогнав. Загиблим виявився 29-річний Іван Кузнєцов, колишній військовий 25-ї повітряно-десантної бригади. Отримав у фатальну ніч не одне важке поранення. По словам слідувача і то, що бачили на тілі, впереді було три. Жорстоке убивство шокувало всіх, хто знав Івана. Взагалі безпреділ у нас на Україні. Мирних людей убивають. Як так можна? У версію з нападом знайомі десантника не вірять. Чоловіка згадують як чуйного та доброго, завжди готового допомогти. Я виключаю цю версію. На всі 100-150% я виключаю цього. Не може бути такого, чому, зачем, кому. Це понадобилось, я не знаю. І що він придумав собі до сім'ї? Я уверен, що не правда. Ми з дітства дружимо, скільки спілкуємося, він в охороні працював. Ніколи такого не було. Це все неправда. Хороший, добрий, доброжелательний. Все поможе, що б ти не сказав би. Старушку не обидеться, да? Все помагав чоловік. Невинний чоловік, боже мій, у мене слов нету, дівчинки, слов. Ми потеряли дуже хорошого, настоящего мужчину, настоящего отца. Коли саме десантник отримав смертельні поранення в серце та живіт, спочатку сутички чи вже після того, як активіст його наздогнав, достеменно невідомо. Адже свідчення учасників кривавих розбірок діаметрально протилежні, а Сергій Стерненко взагалі змінює їх чи не щодня. Нанесли мені спочатку удар в область голови, в область правого ока. Потім я побачив, що хтось із них махає в мою сторону ножем, і я встиг виставити ліву руку назустріч, внаслідок чого мені було завдано тілесних ушкоджень у вигляді розрізаної артерії, вени та сухожилля лівого зап'ястя. Я цією рукою встиг перехопити, відібрати ніж. А ось що Стерненко каже на шостий після убивства день. Це, скоріш за все, був ніж когось з нападників. В мене з собою ножа не було. Чи перехопив, чи підібрав, ну, мені складно говорити. У першу міську одеську лікарню Сергія Стерненка привозять одразу після кривавої сутички. Надають необхідну допомогу та вже наступного дня виписують. Але активіста це не влаштовує. Стерненко наполягає, самопочуття погане, меддопомога не кваліфікована. І от тоді сюди, у двір лікарні, приїжджає вже приватна швидка. І його, немов віп-персону, транспортують на лікування аж до Києва у супроводі поліцейської машини. Що ж так не сподобалося активістові у лікарні? Може, що діагноз лікарів та його власний дуже відрізняються? Мені було завдано тілесних ушкоджень у вигляді розрізаної артерії, вени та сухожилля лівого зап'ястя. У нього були ссадини на лице і рана на руці. Ні, артерія не була задета, там ушили в операційній, після чого він спокійно був доставлений в палату, стан його стабільне, хороше. Мене поступив сюди без четверті 12 ночі. Общий наркоз, в принципі, больному дали із-за того, що больной був в неадекватному стані. У нього була паніка, істерика, не знаю, але в руке прикоснутися не давав.
Обработана была рана, после чего он до утра находился в 6-й палате нашего отделения. Вранці консилиум лікарів вирішив, що у стаціонарне лікування активісту не потрібно. Неврологический статус, который не был нарушен, это факт однозначный. Пальцами он всеми двигал, кистью двигал. Но после того, как ему сказали, что эта рана, в принципе, может быть лечиться дальше амбулаторно в поликлинике, у него резко появились головные боли, он начал терять сознание. Я думаю, что у него было много причин на это. Додаткові обстеження патологій не виявили. Відтак Стерненко не знайшов іншого виходу, як приватною швидкою нестися на Київ. Раптом там лікарі більш поступливі. Іншого фігуранта сутички Олександра Ісайкула, товариша десантника, затримують гарячим слідом. Він також з пораненнями. Експертиза показала, усі троє – і Стерненко, і загиблий Кузнєцов, і Ісайкул – поранені одним ножем. Розслідується цей інцидент за участі Стерненка. За трьома фактовими справами. Перша справа по заяві Стерненка – замах на вбивство. Інша справа по факту смерті одного з учасників інциденту. Він загинув на місці події від смертельного поранення, що отримав. І також третя справа – це справа вмисне нанесення тілесних ушкоджень. Зараз Стерненко та Ісайкул у справах лише як свідки. Активіст наголошує на необ'єктивному ставленні до нього одеської поліції, а отже – хоче, аби слідство і суд відбувалися десь подалі від Одещини. Цілком можливо, що так і буде. Це не наша компетенція. Ми не можемо місце злочину, події, уліки, відеокамери, інші факти перенести в іншу область. Моя особиста думка, навіть якби це розглядала інша область, було б навіть краще, можливо, не було б звинувачень, що хтось тут необ'єктивно на це дивиться. А що робитиме постраждала сторона у разі перенесення суду в іншу область? Про це, здається, ніхто навіть і не думає. А за процесом родичі та близькі загиблого точно слідкуватимуть. І в разі безкарності люди у відчаї вже погрожують самосудом. Я його сама по кускам заріжу, так як він спадло. Зробив з моїм Іваном. Здається, кривавій драмі ще далеко до розв'язки. У цій історії надто багато запитань без відповідей. Але цілком ймовірно, що дуже скоро стануть відомі нові шокуючі деталі. Чекайте згодом у надзвичайних новинах.